Українські студенти, переможці конкурсу «Агро-2018» провели вихідні у Італії. Проєкт організований благодійним фондом Бориса Колеснікова. Участь у ньому взяли 1500 молодих аграріїв. Кращі відправились на вікенд до Верони, міста, де відбувались дії шекспірівської трагедії «Ромео та Джульєта». Первый раз в Италии, я очень рад сюда попасть, море новых ощущений, новых впечатлений. Я всегда восхищался Римской империей, их строительством, той архитектурой. Это просто увидеть вживую и рядом, это просто непередаваемое впечатление. 30 переможців побували на площі біля арени Ді Верони, амфітеатра, який побудували ще 2000 років тому. Відвідали готичний замок Кастельвеко, сфотографувалися біля фонтану Веронської Мадонни та придбали сувеніри на площі П'яцца делле Ербе. Чи не найбільший ажіотаж серед студентів викликав будинок Джульєти? Адже сюди приїжджають закохані зі всього світу, аби постояти на балконі героїні шекспірівської п'єси, залишити свій напис на стіні її двору і загадати найзаповітніше бажання, постоявши поряд з її статуєю. Мы сейчас находимся в городе Верона, в дворике Ромео и Джульетты. Собственно, здесь жила Джульетта, которая принадлежала городу Капулетти. Ну, это считается, наверное, любовная столица, а это любовное место. То есть я надеюсь, те, кто здесь побывал, обретут там свое счастье. Втім, Верона славиться не лише своїми пам'ятками. Більше 100 000 гостей з усього світу у цей час з'їжджаються на одну із найвідоміших сільськогосподарських виставок Європи – «Фієра Агрікола». Майже кожен зі студентів на такому масштабному заході вперше. Сільськогосподарський форум займає 11 павільйонів, де представлені новинки в галузі машинобудування, механізації, тваринництва, генетики, ветеринарії, лісового господарства, виноградарства та різноманітних послуг у агросфері, з якими ознайомилися українські студенты. Это прекрасно. На самом деле участвовали много где и много чего видели, но на такой выставке ни разу не были. Спасибо большое фонду за это, что на самом деле все студенты смогли увидеть. Приємним сюрпризом для студентів стала поїздка до Падуї. Щороку у це італійське місто з'їжджаються десятки тисяч туристів з усього світу, аби насолодитися атмосферою середньовіччя та прогулятися затишними вуличками. Я ландшафтний дизайнер, і я в першу чергу звернула увагу на те, що тут інші рослини, тут інший клімат і більше можливості для ландшафтного озеленення. Тут озеленюють дахи, що в Україні зараз дуже мало розвивається це направлення. Студенти побували на одній із найкрасивіших площ Європи – Прате де ла Вале. Побачили Падуанський кафедральний собор та капелу Сан-Джорджіо. Втім, найбільше емоцій викликав візит до собору Святого Антонія Падуанського. Ця церква знаходиться у власності Ватикану та вважається однією із найвпливовіших та наймогутніших у Італії. В даний момент ми знаходимося в соборі Святого Антонія Падуанського. Дуже красивий древній собор, дуже впечатлив. Також посещали площадь известных деятелей Падуи, которые были выходцами из Падуи, видели статую Галилея, многих пап римских. Очень красивый, интересный город. Загалом 3 дні перебування у Італії були насиченими і посприяли як культурному, так і професійному розвитку, зазначають студенти. Мені дуже сподобалося в заході від цієї екскурсії, взагалі від того, що фонд Бориса Колесникова надає можливість студентам відвідувати виставки, відвідувати якісь культурні центри Європи. Ти приїжджаєш не тільки по своїй спеціальності, там узнаєш щось нове, інтересне, а також ти знайомишся з якоюсь культурою абсолютно іншою. Конкурс «Агро-2018» – один із 7 проєктів, які проводяться благодійним фондом Бориса Колеснікова. Головна їх мета – підтримати українських студентів, надати їм стимул для подальшої роботи по своїй спеціальності, а також відзначити за створення цікавих проєктів поїздками на найпрестижніші профільні форуми та екскурсіями визначними місцями світу. Безусловно, і культурна частина програми теж дуже важлива. Уже буквально на виході архітектор. Дубай – це, безусловно, нова столиця світової архітектури. Токіо – для айтішників. Ну і, звісно, класичний конкурс «Авіатор». В цьому році це буде в Лондоні. Наші студенти поїдуть. Пусть осваиваються, пусть бачать світ і тим... Чим вони будуть умніше і успішніше, тим Україна буде багатше.